Сьогодні ж президент Петро Порошенко заявив, антикорупційний суд може розпочати роботу вже наступного року. Якщо парламент цьогоріч ухвалить відповідний закон, то він його підпише. Про це Порошенко сказав під час відвідин 10-го мобільного прикордонного загону. Президент також закликав Конституційний суд якомога швидше розглянути скасування депутатської недоторканності, щоб уже на цій сесії Верховна Рада змогла проголосувати. Тож він не бачить причин далі стояти під стінами парламенту і вважає, що реальна мета організаторів акції – дестабілізація ситуації. Ще напередодні були зірвані спроби, дякуючи ефективним діям правоохоронних органів, придбати зброю. Для чого їм зброя на площі? Щоб повторити події 31 серпня, коли четверо героїв-нацгвардійців віддали своє життя, коли була зірвана граната біля стін Верховної Ради. Ми пережили вже не одну спробу підірвати країну зсередини. Наголошую, впоралися і впораємося і цього разу. Я впевнений, що ніхто і ніколи не зупинить наш рух вперед після всього того, що пережила наша країна за останні місяці, за останні 3 роки.